Всім привіт, мене звати Руслан. Скоріш за все, ви вже бачили нульовий випуск девлога по розробці Five Nights at Patrons Escape на цьому каналі. Це вже перша частина, і в ній я хотів би вам розповісти про інтелект аніматроніків, як деякі з них будуть реагувати на персонажа та в цілому їх поведінка під час гри. Для початку мені треба поставити навмеж для тої ділянки, де я хочу, щоб аніматронік міг спокійно ходити. Також трохи виправив налаштування, щоб була можливість проходити крізь дверний отвір, коли двері будуть відчинені. Після цього можна переходити до самого персонажа та його логіки. Одразу зробив декілька простих анімацій, щоб показати перехід під час одного стану аніматроніка в інший стан. Анімація перша – це айдл анімація. Буде відтворюватись, коли персонаж знаходиться в нерухомому стані. Анімація друга – це анімація ходьби. Буде відтворюватись, коли персонаж просто переміщається по кімнатах. Анімація третя – це анімація бігу. Буде відтворюватись, коли персонаж побачив головного героя. Після успішного імпорту в руші Unreal Engine 5 можна переходити до логіки персонажа. Для початку хотів би показати все на простому прикладі. Припустимо, що це аніматронік, а це головний персонаж. Аніматронік може рухатись по кімнаті, як йому захочеться, але вам необхідно, щоб він реагував на нашого персонажа якимось чином. Для цього необхідний датчик з певним полем дії, щоб не бачити персонажа на 360 градусів. Коли персонаж потрапляє під цей датчик, аніматронік записує його координати, грубо кажучи, та починає рухатись до нього, використовуючи анімацію бігу. Цим все зрозуміло, але виникає наступна проблема. Головний персонаж може зайти, наприклад, за стіну, через що датчик перестане діяти, і переслідування припиниться вмить, що буде виглядати дуже глупо. Тому необхідно дати приблизно ще 2 секунди, щоб запам'ятати локацію нашого персонажа, після чого вже відмінити переслідування, і так вже буде набагато краще. Наступна проблема. А що якщо персонаж буде поза зоною датчика, наприклад, за спиною, але при цьому рухатись, створюючи звуки, це також буде виглядати достатньо глупо, так як аніматронік не буде на нього реагувати. Для цього використовується інший датчик, датчик шуму, який налаштовується на певну область дії. Тепер, якщо персонаж проходить або пробігає поруч з аніматроніком, не перебуваючи в області дії датчику руху, аніматронік почує його і почне переслідування. Тепер це набагато краще, але є ще один нюанс. Як персонажу пройти непоміченим повз аніматроніка? Наприклад, за його спиною пройти в іншу кімнату. А в грі ви можете пригнутися, щоб, наприклад, сховатися від датчику за елементом інтер'єру. Через цю саму функцію я і виправив цей нюанс тепер. Коли персонаж пригинається, звуки ходьби стають тихіше, а аніматронік клас не почує. Тепер можна перевірити, як це все працює в грі на даний момент. Хотів би всім подякувати за підтримку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм. Якщо є можливість, можете задонати мені на Донателло разово або оформити підписку. Мені буде приємно і буде більше мотивації щось подібне робити. Дякую всім, хто вже донатив. Дякую.